Океан Ельзи пісенний і тепер політизований. Зібрав вчора океан люду на головній площі Кременчука. Протитуберкульозний диспансер готовий дякувати. Кому і за що? Прогулянка із задоволенням і не без моралі. Або дружба довжиною у ціле життя. Вітаю вас, шановні, це телеканал вашого міста і новини нашого із вами життя. Тож починаємо про усе говорити детальніше. Гаряче безводдя для мешканців центральної частини міста може затягнутися. Такі нерайдужні перспективи пролунали сьогодні на засіданні штабу міських комунальників. Причина тому – небачена досі кількість поривів. Більше знають наші кореспонденти. Нагадаємо, для мешканців центру сезон відер і тазиків розпочався 10 червня. Закінчитись має 27 липня, але не факт, визнають енергетики, бо можуть не встигнути ліквідувати чималу кількість поривів. Центральная часть города повреждений после гидравлического ремонта значительно больше, чем было по нагорной части и больше, чем было по центральной части в прошлом году. Суммарное количество 18 единиц. На текущий момент у нас полностью устранены два повреждения. Сегодня планируют, что еще одно будет устранено, но работы еще очень много. Проблема застарілих мереж, про яку комунальники говорять постійно, але керманичі міста виділяти кошти саме на ремонт мереж не поспішають. Дається взнаки усе частіше. Це стає зрозумілим і з доповіді вже директора комунального теплоенерго. Теж пориви, теж багато і теж усе не встигають. Всього було 80 їх, усунено 56. А що сьогодні розриті на Троїцькій 30, що трапилося? Ми ліквідуємо пориви. Це воно як відбувається. Проведені гідравлічні випробування. Після того виявлені пориви. Але одночасно всі пориви ліквідувати в один день ми ж не можемо. Не найкращі справи із асфальтуванням розритів. Із понад 2,5 тисяч квадратних метрів переритих доріг чи тротуарів поки привели до ладу тільки 430. На решту немає коштів, бо буцімто роблять усе, аби не допустити затримок заробітної плати. Як було минулоріч і через що працівники теплоенерго навіть влаштовували такі собі пікети. Я хочу наголосити, що заробітна плата на нашому підприємстві виплачується вчасно. Продовжуючи тему грошей, 30 мільйонів гривень сьогодні заборгували споживачі теплоенерго. Найгірша ситуація із проплатою за комунальні послуги у мешканців Раківки. Раківка заборгувала 316 мільйонів. Тобто у нас цей район найбільше там боржників і по сумі, і по кількості. До речі, щодо правобережжя, то представник вагонобудівного заводу намагався дізнатися у владників, чому на Раківці і досі не розпочали роботи із перенесення мереж у рамках будівництва комунальної котельні. Чому намагався? Бо віце-мер із комунальних питань тему хутко поспішив закрити. Буцімто на нараді про підготовку до нового опалювального сезону питання про будівництво котельні не на часі. Бути такі це не питання штабу. Для цього є робоча група, вона займається цим питанням. На штаб це питання виносити не потрібно. Куди важливіше для профільного віце-мера нині, приміром, кількість тракторів, які, коли випаде сніг, прибиратимуть двори. Трактористи. Дві одиниці техніки, на них два трактористи. Є трактористи, бо була у вас проблема з трактористами. Зараз є. На цьому обговорення завершили. Домовившись у тому ж складі, зустрітися вже невдовзі. З ниви оперативної маємо. У своє професійне свято День національної поліції поліціянти Кременчука аж ніяк не розслаблялися. І взагалі напружену службу несли ще й з дня вчорашнього. Адже концерт гурту «Океан Ельзи» був аж занадто людним. Проте конфліктів, як таких, на площі практично не було. А от в одному з магазинів відомої торговельної мережі по вулиці Керченська був такий собі погром вітрини з алкоголем. Це АТБ було декілька викликів, дійсно, по факту є. Зараз розбираються поліція молодіжна, будемо встановлювати цих осіб, що пошкодили алкоголь. Просто зайшли, скажімо так, чи випадково зацепив, чи не випадково. Також будемо дивитися відеоспостереження. Заява є, розбираємося. Вже сьогодні на вулиці Набережна лейтенанта Дніпрова не розминулися вантажівка з легковиком «Опель». Попередньо вантажівка виїхала на зустрічну смугу. З місця пригоди каретою швидкою госпіталізовано 4 пасажирів легкового автомобіля, а також госпіталізовано і водія грузового автомобіля. Зараз розбираємося точно по причині ДТП. Декілька людей в тяжкому стані з легкового транспортного засобу.
цієї пригоди буде відкрито кримінальне провадження, назначено відповідні експертизи. І якщо є хтось свідків, очевидців пригоди, дуже просимо звернутися до слідчих, повідомити саме інформацію, як був факт. А от біля залізничного коледжу у ДТП потрапив мотоцикліст. В нього пошкоджена нога, життю нічого не загрожує, але усе ж таки його було ушпиталено. У соцмережах з'явилася ще інформація про те, що велопатруль поліції сьогодні затримав у центрі молодика із ось такою зброєю. Тепер з ним розбираються правоохоронці. За попередньою інформацією, зброя пневматична. Новини про роботу правоохоронців у нас нерідко супроводжуються критикою і часто викликають суспільний резонанс. За стражами закону прискіпливо стежать засоби масової інформації і, можна сказати, навіть контролюють той прописаний ним обов'язок служити і захищати. Випадки бувають різні, але сьогодні Національна поліція України святкує свій 4-й рік народження. За даними Міністерства внутрішніх справ, на зміну 220 тисячам міліціянтів прийшло 140 тисяч працівників Нацполіції, 40% – це зовсім нові люди. Загальну статистику сьогодні випереджає Кременчук. У нашому місті особовий склад оновлено наполовину. Тих, хто розслідує, розшукує, ловить порушників на землі і воді, сьогодні традиційно привітали грамотами та подяками. Бачила усе наша знімальна група. Сьогодні у лавах Нацполіції Кременчука працює 401 співробітник. Як відзначає Сергій Терела, молодих та досвідчених фахівців нині порівну. Сам очільник поліції міста в органах працює 20 років і в четверту річницю створення Нацполіції говорить, роботи вистачало завжди, а ось можливостей зараз більше. Поліція зараз на даний час більше матеріально-технічно забезпечена. Оновлюється автомобільний парк Національної поліції. Також ми бачимо оновлення матеріально-технічної бази. Також більше уваги приділяється зараз Національна поліція на профілактику злочинності. Змінились і пріоритети. Довіра громадян – це самий основний критерій, який повинна поліція в своїй роботі щоденно притримуватися. Це наш буде успіх, якщо довіра до нас буде рости. Громадянам за довіру і дякував найбільше в рамках урочистостей головний поліціянт міста. А ще, звісно, бажав своєму колективу успіхів та наснаги. Бажаю мужності, витримки і наснаги, міцного здоров'я, родинного тепла вам та вашим близьким. Святом, колеги! На свято до поліції завітав і мер міста, який пообіцяв бюджетну підтримку стражам порядку. Зараз вирівнюємо бюджет по доходній частині і по другому півріччю однозначно будемо вносити корективи в нашу роботу, в нашу співпрацю по забезпеченню матеріально-технічного правоохоронних органів. Ну і вже від колег по службі очільник нацгвардійців зичив менше роботи і більше домашнього затишку. Що я хочу побажати, щоб ви ці свята, вихідні проводили в родинному колі більше, щоб на вулиці був порядок і менше всяких злочинів, щоб ви менше виїжджали, а були, як кажуть, на робочому місці, на чергуванні. Традиційно на урочистостях відзначили й заслуги особового складу. Правоохоронців вітали квітами та подяками, ну а ті, в свою чергу, запевняли. Туберкульоз – це хвороба, на яку хворіють зазвичай найбільш незахищені верстви населення. Можливо, тому наші можновладці дбають лише про ліки і мало звертають уваги на стан приміщень Кременчуцького обласного протитуберкульозного диспансеру, де лікуються пацієнти із цією хворобою. Тож про матеріальну допомогу на ремонт у медичному закладі доводиться дбати і небайдужим кременчужанам, які розуміють, туберкульоз, власне, не обирає собі жертву за соціальним статусом виключно, і захворіти на нього може будь-хто з нас. Подробиці далі. Нині у Кременчуцькому обласному протитуберкульозному диспансері лікуються пацієнти з міста та області. Як запевняють фахівці, різкого підйому захворюваності у нашому місті немає. Навіть спостерігають позитивну тенденцію, адже пацієнти повністю забезпечені необхідними препаратами на державному рівні. Разом з тим, умови, в яких доводиться працювати медикам, складно назвати задовільними. Поліклінічне відділення тубдиспансеру вже давно потребує негайного ремонту.
В принципі, капітальних якихось ремонтів за свою, скільки я працюю, з 2009 року, я їх взагалі не пам'ятаю. Ми постійно звертаємося з письмовими заявами до підприємців, до депутатів, як місцевого рівня, так і обласного. Заступник генерального директора ПАТ «Автокрас» Геннадій Музика відгукнувся на пропозицію якось нам посприяти завдяки його наполегливій праці. Ми на сьогоднішній день маємо ці кошти для того, аби реалізувати наші плани з приводу ремонту нашого закладу. Це вперше в історії цього лікувального закладу для ремонту була залучена урядова субвенція з державного бюджету на суму в 1 мільйон 800 тисяч гривень. Посприяв її отримати заступник генерального директора ПАТ «Крас» Геннадій Музика, який зізнається, відгукнувся на прохання медиків, бо побачив, в яких умовах їм доводиться працювати. Я на власні очі став свідком, я не можу сказати, занедбаності, але не дуже відремонтованого і якісного оздоблення цього закладу. Коли прийшов сюди з батьком, він у мене шахтар, у нього нема професійної хвороби, але періодично він сюди заходить, робить знімки легенів. І одного разу я разом з ним сюди потрапив. Після цього я познайомився з головним лікарем, і так відбулася ця зустріч і ця робота. Робота проведена чимала, втім не менше чекає і попереду. До кінця року мають завершити ремонтні роботи, і тоді на пацієнтів диспансеру чекатиме оновлений фасад закладу і перший поверх. Ми плануємо провести, замінити всі вікна на сучасні металопластикові, зробити капітальний ремонт нашого ганку з сучасним пандусом, для того, щоб було зручно хворим до нас сюди добиратися. Капітальний ремонт першого поверху, холу, реєстратури, замінити підлогове покриття на другому поверсі. Геннадій Музика запевняє. Така допомога громаді міста – це не поодинокий випадок. Систематично допомагатимуть лікувальному закладу і надалі. Слід зазначити, що і головний лікар, і заступник роблять усе можливе для того, щоб цей заклад підтримати і держати його в належному стані. Я розумію, що цього мало, але це проблема загальнодержавна. Чим більше будуть звертати увагу на проблему цього закладу, тим воно буде якісніше надавати послуги, буде краще для населення нашого міста. Вчорашній день шанувальники творчості гурту «Океан Ельзи» точно запам'ятають надовго. Принаймні такої кількості кременчужан та, як ми з'ясували, ще й гостей з сусідніх міст, наша площа Перемоги не бачила вже давно. Святослав Вакарчук приїхав до нашого міста із безкоштовним концертом, а ще, щоб розповісти, чому ж усе-таки пішов у політику. Ось і подробиці у сюжеті. Перед концертом була зустріч із місцевими журналістами та громадою. Наймолодші кременчужани вітали улюбленого співака спеціально підготовленим флешмобом. Голосніше, голосніше! Ще! Все буде добре! Ну а вже дорослі містяни прийшли на зустріч із музикантом, а віднедавна і політиком, із серйозними запитаннями. Від того, чи знає пан Вакарчук, скільки коштує газ, і до тих, що може пов'язувати, чи навпаки не пов'язувати, гречку перед виборами та безкоштовні концерти. Скільки у вас було концертів безкоштовних до 2019 року? І чим відрізняються безкоштовні концерти від гречки, яка була перед виборами? З приводу безкоштовних концертів. Ми їх робимо завжди і робили завжди. Ми робили ці концерти на Донбасі, і в Краматорську, і в Северодонецьку, і в Маріуполі. Ми робили ці концерти недалеко тут, в Полтаві. З приводу гречки, ви не зрівнюйте, будь ласка, людей, які віддають просто емоції. Від тих людей, які цинічно просто приходять і купують малоімущих за те, що їм дякували, і там просто за ним голосували. До речі, Святослав Вакарчук запевнив, музику ніколи не залишить. «Океан Ельзи» у тому ж складі українці слухатимуть і надалі, буцімто одне іншому не завадить. Парламент приватизований, можна сказати, олігархами, їхніми інтересами. Обіцяю нам зміни, але насправді працюють на власні кишені, на інтереси тих, хто їх туди привів. Так не має бути. У продовження Святослав Вакарчук представив присутнім двох кременчужан, які йтимуть у нардепи від його політичної партії по двох кременчуцьких округах. А от фейкових самозванців у Кременчуці рішуче засудив. Ми настроєні тут іти до кінця і зробимо все, якщо ця людина
не зупиниться, то ми вживемо всіх юридичних засобів, щоб повністю позбавити його права брати участь у виборах. Загалом розмова у вигляді численних запитань про владу, корупцію, реформи у освіті тощо тривала практично півтори години. Але відпускати пана Вакарчука громада не поспішала і згодом. Хтось дарив книжки чи екосумки, інші прилаштовувались робити селфі, ще інші намагались поділитися своїм вболіванням за стан Дніпра. Екологи кажуть, якщо 5 років такої води, Дніпрі води не буде. Ну, а вже ввечері громада поспішила на площу Перемоги. Сьогодні чудовий вечір, такий красивий, теплий, у всіх, сподіваюсь, гарний настрій. Я навіть грішним ділом запитав, чи сьогодні не вихідний, стільки народу в центрі. Як би тобі, мої муки, ну а мені, люблю Вакарчука. А які його пісні любите? Також ми хочемо. Всі. Душевні. Я їду додому. Звернення до них. Ми не проти того, що в Україні були багато. Вся зелені очі. Країна, поки на концерт ми не побачимо. А звідки приїхали? Світловець. Які знаєте? Квітка. Не йди, стріляй, і сонце. Ми знаємо, ми очікуємо від цього концерту неймовірних вражень і хочемо, щоб в нашій країні все було добре. Обійми мене, дуже люблю пісню, така як ти. Співали, танцювали та заряджались енергією музики усі разом під відомі хіти гурту понад годину. В фіналі концерту глядачі своїм настроєм, так би мовити, надихнули музиканта ще на 2 пісні на біс. То були «Скільки нас» і, звісно, «Все буде добре». Відгули випускні вечори, сотні випускників шкіл випорхнули у нове доросле життя. Вони опонують різні професії, підкорять кожен свої вершини, змінять місця проживання, створять родини і, звісно, продовжать рід. Їх життя буде змінюватися, але незмінними назавжди залишаться теплі спогади про школу і шкільних друзів, про безшкодування на перервах, про перші юначі почуття, перші перемоги і перші розчарування. І скільки б років не минуло, вони так і залишаться одне для одного – хлопцями і дівчатами, Вітями, Олями, Катями, Юрчиками, Наталями. Днями наша знімальна група лише на годинку долучилася до зустрічі однокласників. 10-й Б клас школи номер 10 саме вирушав на білому теплоході на прогулянку Дніпром. З дня їхнього останнього шкільного дзвоника минуло не багато ні мало – 50 років. Це усе він, їхній невгамовний спортсмен, красень і дівочий серцеїд Вітя Приходько. Підмовив хлопців зробити дівчатам сюрприз та ще й покликав візит. Спочатку усе було як завжди. Зустрілися біля школи, погомоніли, пофотографувалися, а далі потрапили чомусь не у кафе, а на причал. А усе просто. Лицарі 10-го Б 1969 року випуску подарували своїм шкільним дамам серця прогулянку на білому теплоході. У 10-му Б 10-ї україномовної кременчуцької школи у році 1969-му навчався 41 учень. 17 з них вже, на жаль, немає сьогодні на цьому світі. А от 15-ро стійких і сміливих, головне оргядро, як самі себе називають, зібралися знов відзначити поважний ювілей.
Уже полвека пролетело, как школа за спиной осталась. Мы сделали большое дело, что снова вместе мы собрались. Пускай подарит встреча эта нам всем залог добра и сил. Как хорошо, что класс когда-то нас всех собрал, соединил. Ранок цього дня об'єднав дорослих однокласників однією думкою. Скорей би встреча, скорей би всіх увидіть. А ще у думках, звісно, були спогади. Найперше, згадали своїх батьків. У нас у всіх хороші батьки. Змогли нас як-то сплотити, що ми хоч зустрічаємося. Потім свою незмінну класну керівницю. Могилєвська Розалія Масіївна, учасник Великої Отечественної війни. Ну, вона нас держала. Молодець. У нас були двоєчники, розгильдяї, хороші, отличники всі. Но ми жили одною сім'єю. Далі залюбки згадували витівки і каверзи, як збігали з уроків у кінотеатр «Більшовик», де дитячий квиток коштував усього лише 10 копійок. Або хто, як і кому давав списувати. Списувати давав. В художній самодіяльності участвував. В клас прийшло 8 второкогодників. І ні одного ми не потеряли. Клас в школі, у нас було 3 десятих класу. Самий сходний. Полкласа були неблагополучні сім'ї, половина класу за нас проживали, половина нащеміла в Кириївці. 10 Б був особливий клас. Дружба наша так і залишилася. Вот это однокласники слово, оно есть однокласники. Вот Катя Гориславец тут есть. Впереди меня сидела и Наташа Шифрина, она тоже здесь. Катя така була вредна, ніколи не дасть списати. От ніколи. Все. Не давала списувати не давала. Плечо друг друга ми завжди чуємо. Где-то какая-то неприятность или где-то что-то надо помочь, ми завжди на місці. Ну, я що можу сказати для учителей, для учеников, которые меня будут видеть, слышать. Просто, щоб вони сплотились, так як були такими дружними, як наш клас. І просто встречались от, через 3 года, через 5 лет. Деякі з хлопців і досі готові пригадати дівчатам усю підступність їх дівчачих натур. Приміром, коли ті підманули їх на списуванні. Опа, все содрали. А дівчатки ж теж дуже добрі, хороші були. Получають по п'ятерці, а нам під бакалавр. Що таке? Вони швидко перед здачею роботи дописали там по циферки, плюсики, мінусики, доставили, а ми ж то... І отак я їлі школу закінчив. Та думаю, пойду я в льотчики. Отже, Микола пішов у льотчики. Льотчиком став і Віктор. Ким же судилося стати іншим? Ну, я просто є продавець. Я був командиром розвідувального полка тут. Раніше я служив на ядерному полігоні в Сімпалатинську. За 46 років акушерської моєї роботи, ну, пройшло беременних, рожениць, где-то 5 тисяч, а може і більше. Займався транспортом, 3 роки займався організацією перевозок в Чорнобильській зоні. Останні 20 років я проработала оператором технологічних установок на НПЗ. Я проработала всю життя в ательє, одягала, радувала жінки Кременчуга. Я працюю, ви знаєте, в музеї приходять кожен день діти, групи. Письменний секретарь СЕС. Привіт Акимову Віктору Івановичу, який на пенсії. До речі, усі як один представники цієї зустрічі передають найпалкіші привіти своїм трудовим колективам. Ще пак, позаду величезне трудове життя. Але все ж таки, за усі свої успіхи у ньому, ці дорослі люди готові вкотре дякувати своїм незабутнім педагогам. Той пари педагоги, по-перше, часть із них була були фронтовики. Бубіс Раїса Єфіївна, пам'ятаєш? Та Розалія Масєєвна, наша класна руководитель. Була, ну от привела вона нам якусь дружбу. Ну, держимося ми до сих пор. Затинацька Іраїда Олександрова, преподаватель русского языка. Я взагалі учився не дуже, як би так успішно. Ну, от вона дала задатки дуже хороші по літературі. Може, поэтому я іноді і підписую, в хорошому смислі цього выражения підписую. Вот. Наталія Івановна, фамілія. Літературу читала українську літературу. То заклала такі основи. Ось. Зараз я спілкуюсь без проблем українською мовою, пишу, і письмова мова, і усне. Добра була підготовка. Взагалі я жалкую дуже за тими часами, за тими процесами, які в школі.
От мені здається, що зараз дітям такого не прив'ють. Може, це вікове моє, не знаю, таке. Це конфлікт поколінь дітей, батьки. Але я так бачу, я працюю, ж ви знаєте, в музеї приходять кожен день діти, групи. Я бачу, яке відношення до вчителів зараз. В наші часи було такої думки не було, щоб хтось на вчителя там поскаржився вдома. Якщо поскаржився, то ж і батько так, як дасть. А зараз трошки по-другому. У лави своїх однокласників ці хлопці і дівчата вже давно записали дружину Юрія – Марію. Ось вже 3 роки, як усі разом допомагають парі долати негаразди зі здоров'ям вірної дружини і подруги. І взагалі, як самі зізнаються, під час своїх зустрічей вже давно не хизуються чимось один поперед одним. А найперше дізнаються, хто і в чому потребує допомоги. Ну і з висоти своїх років вже точно знають, щастя, воно явно не у грошах і багатстві. Щастя, от воно в чому. Ні в багатстві, ні в деньгах. Посмотрите на моїх багатих товаришів. Где вони? Где вони? А я живу на пенсії. Да. І дівчонки рядом. І все у мене є. Тож, щастям дружньої прогулянки на білому теплоході яхт-клубу «Посейдон» випускники 10-го Б-класу 10-ї школи 1969 року одноголосно вирішили поділитися з усіма телеглядачами телекомпанії «Візит». Зустрічайтеся, шановні, робіть одне одному приємні дарунки і сюрпризи, бо життя, як твердять ці свачолі вже хлопці і дівчата, вельми швидкоплинне. Встигайте бути у ньому просто щасливими. Чи помітили ви, як швидко ми дісталися маківки літа? Ось вже і улюблене свято Івана Купала не за горами. Які у вас плани на ці вихідні? Дещо з цікавого ми вам хочемо підказати. Отже, насамперед, то етнічне, музичне і феєричне свято «Пивиха Фест». З 5 і по 7 липня на горі Пивисі вже втретє збираються веселі, активні люди запалювати до ранку. Тут виступатимуть такі українські виконавці, як The Hard Kiss, Онука, Ванотек. Для гостей пропонуватимуть водні розваги і взагалі любителі екстриму не нудьгуватимуть, а малеча порине у ігри на будь-який смак, розваги та майстер-класи. На Пивисі танцюватимуть усі, запевняють організатори, а ще обов'язково, бо ж Івана Купала, стрибатимуть через купальське вогнище і пускатимуть водою купальські віночки. Частину коштів організатори планують віддати на потреби онкохворих дітей, тож ми без жодних вагань інформаційно підтримуємо таку гарну справу і бажаємо хворим дітям одужувати, а кременчужанам повеселитися на повну цілих 3 дні на горі Пивиха. Якщо ж ви залишаєтеся цими вихідними у місті, відвідайте 6 липня зранку всеукраїнську виставку голубів та домашніх улюбленців. Ваші діти точно будуть у захваті від світу тварин у Придніпровському парку поблизу алеї атракціонів. Виставка працюватиме суботнього ранку з 7 до 14 години дня. Ну і, звісно, 6 липня о 17-й кременчужан та гостей міста знову ж таки кличуть у парк Придніпровський на етнодійство «Купальська ніч, чарівна ніч». Цього чарівного вечора учасники заходу зможуть насолодитися піснями у виконанні народного ансамблю пісні і танцю «Славутич», отримати задоволення від виступу народного цирку «Юність», взяти участь у танку-руханці у купальських вінках, отримати приз за кращий купальський віночок, і тут вже вам у поміч майстер-клас сплетіння купальських вінків, який проводитимуть працівники Центральної бібліотечної системи для дорослих і для дітей. Ну а поки вдалого вам закінчення цього робочого тижня. Ви можете підсумувати його інформаційно разом з Оксаною Цокор ввечері суботи, продивившись програму «День за днем» о 19:45. Поки ж прощаюся, на все вам добре, нехай щастить. Про
прогноз погоди на телеканалі «Візит». Спека відступає з території України, а дощі повертаються. Найбільші опади прогнозують на вихідні. 5 липня на заході країни у Львові очікуємо на хмарний ранок і день. Сонце майже не визиратиме. Можливий дощ. Стовпчики термометрів зафіксують від 11 до 24 градусів тепла. Торгова марка «Гармонія» – твої гармонійні відчуття. Ряженка 4% та йогурт вишнево-черешневий полуничний або зі злаками від Лубенського молокозаводу. Національне виробництво з відзнакою якості. Оновлена упаковка. Шукай торгову марку «Гармонія» з петриківським розписом на упаковці. І про синоптичну ситуацію на півночі країни. У Києві протягом усього дня утримуватиметься хмарна з проясненнями погода. Можливий дощ. На термометрах від плюс 12 до плюс 25 градусів. Далі про метеоумови на півдні країни. В Одесі погода буде мінливою. Синоптики попереджають про надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Температура повітря коливатиметься у межах від 15 до 29 градусів тепла. Хочеш водички? То пий корисну! В спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Магазин «Акваторія» – чиста вода для кожної сім'ї. Щодо синоптичної картини на сході країни. У Харкові переважатиме ясна і сонячна погода. Хмари майже не з'являтимуться на горизонті. Без опадів. Стовпчики термометрів зафіксують від плюс 11 до плюс 25 градусів. У центрі країни, а саме у Полтаві, очікуємо на хмарний з проясненнями день. Опадів синоптики не прогнозують, на термометрах від 11 до 24 градусів вище нуля. Відчуй справжній смак літа! Скуштуй мармелад, диня і кавун від Gourmand Family. Він такий смачний, що його легко сплутати зі справжніми динею і кавуном. Gourmand Family. В кожному шматочку солодкий настрій. І про синоптичну картину у Кременчуці на 5 липня і найближчі вихідні. У п'ятницю ранкові хмари швидко залишать небосхил. Очікуємо на погожий і сонячний день. Вранці за вікном 15-20 градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів фіксуватимуть комфортні плюс 23, плюс 25 градусів. У вечірні години хмарно з проясненнями. На термометрах 21 градус вище нуля. 6 липня у Кременчуці вранці спостерігатимемо невелику хмарність. Стовпчики термометрів зафіксують 20 градусів тепла. Вдень погода буде мінливою, можливий дощ. Температура повітря підніметься до позначки плюс 24 градуси. У вечірній час хмарно з проясненнями. На термометрах плюс 20 градусів. У неділю 7 липня у Кременчуці синоптики прогнозують малосонячний і похмурий день. Попри незначні ранкові прояснення, вдень небо затягнуть хмари і не зникатимуть аж до вечора. Проте без опадів. Температура повітря коливатиметься від ранкових плюс 24 до денних 30 градусів тепла.